Ми будемо разом з вами робити макіяж і пліткувати про ті помилки, які ми дуже часто допускаємо під час макіяжу. Зараз я з вами абсолютно без макіяжу і будемо малюватися разом. Хто ще не робить з нами масаж, долучайтеся до моєї сторінки в Інстаграм, там їх безліч, зробіть сьогодні без мене, або долучайтеся по вихідних. Ну що, поїхали! Будь-який макіяж, він починається з правильної підготовки шкіри до макіяжу. Тому зараз в мене для вас чудова новина. Прямо сьогодні промокоди «Огонь, пушка, бомба, ракета». Перше. Ми, звичайно, перед макіяжем завжди наносимо крем для губ. Для того, щоб наші помади трималися краще і не формувалася кисетна зморшка, або вже розгладжувалася та, що є. До речі, ми вчора мощно промасували губи. Теж долучайтеся до Інстаграм, пишіть мінус масаж, якщо ви не знаєте, де то є, і ми вас долучимо до нашого Інстаграму на цей чудовий крем для губ. Я даю вам знижечку зараз 20%, беріть, це наш топовий продукт, ми обов'язково в сторіс поставимо ваші відгуки, ви його любите, я знаю, зараз є можливість подарувати улюбленим своїм мамусям, своїм коліжаночкам, кому хочеться привітати з Валентина когось такого. Я завжди його дарую, тому що, знаєте, це така штука. Крем для обличчя є в кожної жінки, а ось крем для губ зазвичай є відсутнім. Тому коли я вагаюся, що подарити на день народження або там привітати когось з близьких, я завжди дарую крем для губ. Це класний подарунок. Готуємо ми шкіру, як завжди, молочком, тоніком, наносимо сироватку. Це я вже зробила, тому зараз на великі об'єми. Ви чекали теж промокод на великі об'єми. Буде зараз знижечка. Хто не знає, хто перший раз, поставте одиничку, і ми вам розкажемо, що таке промокоди. Хто знає, зараз промокод на великі об'єми молочків, тоніків з базової серії теж ловіть. Просто класно. Пишіть. Ще розкажу вам сюрприз. Ми до Валентина вам ще приготували, але не хвилюйтеся, ці знижки не перетинатимуться з тими, що зараз є. Зараз на всю продукцію, декоративну косметику чи ніч тайві студіо буде для вас знижка 20%. Просто огонь-огонь. Тому та дівчата, ви ще дуже подобається крем для губ. Тому зараз уважно дивіться, що буду використовувати для макіяжу, і дозамовляйте те, чого у вас не вистачає, те, що вам дуже хочеться використовувати. Окей, поїхали. Звичайно, я буду використовувати базу під макіяж. Вона є зволожуючою, матуючою одночасно. Один раз я ходила на подію у Львові, мене запросили, я з собою по старинці взяла пудру свою. Думала, що мені треба буде припудрювати носика. Але мене він навіть трошки жиру не виділив. Я лентяйка, я всі свої сонцезахисти, бази під макіяж, я наношу пензлем. Уявляєте? Тому це дуже скоро. Так, я завела собі два окремих пензля. Дівчата, хто ліниві і розкішні, можете теж завести собі два пензлі для макіяжу. На жаль, на ВОПС ми не можемо дати 20%, але для вас, любі мої, ми зробимо зараз промокод 10% на ВОПС. Беріть теж собі пензлики, якщо вам хочеться упришвидшити. Для мене найбільша цінність в цьому житті – це є час. Якщо в мене є можливість зекономити, я його буду економити. Все, база нанесена, база під макіяж ще раз і матує, і зволожує одночасно. Тепер я буду тонуватися. Я зазвичай використовую, змішую вісімку і 11 відтінок тонального крему разом. Я вам це вже демонструвала. Зараз не буду на це витрачати час, тому що дуже багато хочеться вам цього розказати. Тож в мене така от суміш на палеці. Це 8 і 11, якраз світлий і такий більш темний оливковий відтіночок. Я їх змішала і тепер я наношу тон. Тональний крем ми наносимо зазвичай, починаючи чи з тої ділянки, де ніколи не буває зморшок, нижньої частини щічки. Поїхали. І пензель дає нам можливість прям це зробити дуже і дуже і дуже дуже скоро. Так?
От ми наносимо на все обличчя, на ті ділянки, де немає зморшок. Підборіддя, нижня частина щічки. Далі переходимо на периферійку і тільки в кінці на мімічні зморшки. Не забувайте ділянку біля прикореневу. Вона дуже-дуже-дуже важлива, тому що тут ви мені жалієтесь на пігментні плями, тому що туди сонечко попадає під кутом 90 градусів. І якщо ви не дозволожуєте ці ділянки, не робите на них маски, то там часто з'являються пігментні плями. Дивіться, який легесенький фотошопчик робиться тональним кремом. В мене шкіра дуже добре зволожена, але якщо у вас є сухість на обличчі, обов'язково додавайте в тональний крем одну-дві капельки косметичної олійки, одну для нормальної шкіри комбінованої і дві для сухої шкіри. І тоді у вас сядеться будь-яка тоналка, навіть не Чинічита. Чинічита – це є професійний тональний крем, який дуже добре тримається і дуже добре тонує. Якщо у вас залишилися якісь залишечки тонального крему, ви їх, будь ласочка, наносите на бокові ділянки обличчя. Я вам розказувала сумну страшну історію, що 6 грудня з моєї карти поцупили шахраї 72 тисячі гривень. І в той момент я розмовляла з дівчинкою, психологом. Вона каже: тобі треба щось зробити, те, що ти давно хотіла і не робила. І я започаткувала курс для українок за дуже цікавою ціною, 1000 гривень за 50 уроків, вже відзнято 26, вже є на Ютубі, там макіяжі на різних дівчатах. Тому хто хоче дізнатися все, що я за свій 23-річний досвід роботи візажистом набула, дивіться, дуже цікаво. Сьогодні вийшов крутезний урок, він сьогодні з'явиться на Ютубі. Там дуже багато всього ми обсуждали. І, власне, не встигли зробити про блік під бровою, і я от захотіла вам сьогодні порозказувати про блік під бровою. Все, я затонувалася. Тепер ми на тональний крем не переносимо з вами функціонал коректора. Якщо в нас є якісь недоліки, ми беремо коректор. В мене зараз 6-й відтіночок, він мені зараз ідеально підходить. Я його люблю в деякі дні місяця, коли критичні дні, буває поодинока висипка, я люблю його носити з собою, тому що ви знаєте, що висипка – це є запалення, а на запаленні наш тональний крем тримається погано, тому коректор можна носити з собою і чистенькими ручками додавати його під час дня, коли з ваших почервонінь сходить коректор. Також в мене тут не синець, в мене там така от фізіологічна заглибинка, вона дає такий не дуже симпатичний колір. Я сюди наношу рожевий коректор номер 11. Якщо у вас є темні, такі коричневі відтінки на обличчі, якщо у вас є зморшка грусті, тобто дуже часто в холодних дівчат, в мене її немає, але зараз подивіться в зеркало, дуже часто в холодних дівчат отут іде коричнева така плямочка, яка направляє очі донизу. Якраз в сьогоднішньому уроці я вам на ютубі показала, як працювати з холодним кольоротипом, які кольори підходять, як робити лайтовий денний макіяж дуже скоро. Оцей спосіб нанесення трикутничком рожевого коректора в цю діляночку називається голівудський трикутник, використовується в професійному макіяжі, дуже добре уплощає цю ділянку. Для тих, кому не дають покою мої мішки під очима, це фізіологічна м'язова історія. Тобто, отут м'яз, коли напружується, тобто, коли я не посміхаюся в звичайному стані, вони в мене є, і в моїх дітей є, коли я посміхаюся, вони стають більшими. Тобто це не можна забрати ні масажами, нічим. Можна забрати блефаропласт, коли я не буду. Так, рум'яна. Рум'яна я наношу на щічки обов'язково, тому що коли ми притонувалися, у нас личко стає рівномірним, але блідим. Дуже часто, от в сьогоднішньому уроці, який з нашого курсу самомакіяжу, ми в Поліни закрили буквально всі-всі-всі почервоніння, і вона стала блідою, але почервоніння в неї на всьому обличчі, а не там, де мусять бути. Краєчиком пензля я підтягнула свої рум'яна і
щоб вони стали дуже природніми. Все, от я, власне, би зараз дала блиск на губи і почувала би себе, ну, огонь. Але ви ж прийшли подивитися повноцінний макіяж, тож дуже класно, прям дуже крутезне. Є в Чинічті пудра, її 6 відтінків, вона розсипчаста, рисова, вона не сушить шкіру. Я її дуже-дуже люблю, значить, по відтінках. Для мене зараз це другий відтінок. Є в Чинічті дві пудри. Fix Up – це для жирної шкіри, дуже класно матуюча, абсолютно прозора пудра. І рисова пудра. В мене зараз двієчка. Є шістка, трошки темніша, для зеленкуватих дівчат, для оливкових. Класна п'ятірка, вона з таким рожевим крутим відтінком. Користайтеся. Рисове борошно не дає можливості дуже пересушувати шкіру. І, власне, ви можете її. Та й оці пензлі нарешті отримали нашу штучну білочку. Отримали, хто скучав, хто хотів і вам не досталося, якраз можете собі замовити. Пудра вимикає світло, таким чином забираються з обличчя зайві об'єми, обличчя стає більш пласкішим. І чим пласкішим виглядає обличчя, тим воно виглядає молодшим, тож користуйтеся. Але щоб не пересушувати, не давайте перевагу рисовій пудрі. Коректори, які я використовувала, самі ходові відтінки 4, 5 і 6. Мої дівчата допоможуть, якщо що, вам підібрати певний правильний відтіночок. Рум'яна. Хто не любить кремоподібні? В Чинічті дуже класні компактні рум'яна, класні кольори, рожеві, такі, як я наносила. 01, дуже ходовий, 13, 14, це такі нейтральні відтіночки. Теж користуйтеся, класні професійні дзеркальцем, якщо ви не любите кремоподібні так, як я їх люблю. А на чинічту, на всю декоративку зараз, на чинічту студія вам 20% знижка. Коректори, вони, звичайно, великі, вони так, як пудра розміром. В мене є тестерна палітка. Ми не замовляємо італійські відтінки, другий ніколи не замовляємо, ніколи, ой, третій ніколи не замовляємо, ніколи не замовляємо оці от руді, вони для італійців, самі запитані. Це перший відтінок для світлошкірих дівчат і п'ятий відтінок для смаглявих дівчат. Ми беремо перший і зробимо собі такий легкий ефект засмаги, тобто такий бронзер, трошечки кинемо на щічки. Як правильно я розказую в курсі самомакіяжу, кому цікаво, переходите на лендінг, там є коротенький обзор, що входить в той курс за 25 євро або 1000 гривень, можете придбати собі 50 уроків. Дівчата, я таке вчудило 50 моделей знайти в тому місці, де ти майже нікого не знаєш, але в нас виходить, в нас кожен урок стає все кращим, кращим, кращим. Я вам обіцяла, що 10 хвилин, але вони довші значно. І дивіться їх, якщо ви маєте мало часу, на пришвидшеному режимі. Я, до речі, дуже багато чого на Ютубі дивлюся, власне, в пришвидшеному режимі. Такий бронзер нанесла собі на щічки і стала такою більш здоровою. Більш засмагли. Що, переходимо до макіяжу очей. Найважливіше. Найважливіше, що може бути в макіяжі очей, це його стійкість. Тому базу під тіні я використовую повсякчас. Але не знаю, чи Олеся зараз є зі мною в ефірі чи ні. Значить, я вам покажу базу під тіні, а потім розкажу ще один секретик. Значить, база під тіні, вона прозора, вона відноситься до фітомейкап. Фітомейкап – це напівдогляд, напівдекоративка, та? Тобто вона доглядає, вона захищає повіку від тіней. Це дуже-дуже важливо. Наприклад, якщо у вас є база під тіні, ви не знаєте, чи вона добра, чи не добра, в цієї є бонус, вона захищає повіку. І тіні мертво тримаються цілий день. Це дуже круто. Ми вчора з Поліною, з моєю моделькою, після нашого уроку пішли в тренажерну залу, вона пітніла, і тіні залишилися. Навіть після прийому душу, там, де волого, тіні залишилися. Така от штука, виноградне зернятко на дві повіки. Але в мене зараз на консультації була дівчинка. І ми з нею обрали коректор під очі. У нас в Чинічті дуже круті ліфтингові коректори. І ми з нею обрали коректор під очі. До речі, хочу нагадати вам, куди наноситься коректор для очей. Я завжди роблю через ручку, я чуть-чуть наношу на ручку. І ми наносимо тільки там, де синець від переносиці
досі. Тобто ми не наносимо під все око. Ми беремо, і коректор ніколи, дівчата, не мусить бути світлішим за шкіру обличчя, він мусить бути подібним до шкіри обличчя. Інакше ви під'яскравите свій синець. У мене наразі п'ятірочка, там великий, великий вибір. Але Олеся, коли отримала коректор, вона мені написала, що на ньому написано, що він може використовуватися в якості бази під тіні. Олічка пише, база під тіні для мене велика знахідка, дуже задоволена. Та особливо, як у мене, якщо з віком повіка починає нависати, база під тіні – це прям дуже-дуже важливо. І пам'ятаєте, будь-яку ділянку краще не пошкоджувати, ніж відновлювати. Тож база під тіні захищає повіку від тіни. А тіні – це, як не крути, все одно хімічний склад. Вони не з бананів робляться. Ні, дівчата, вони робляться з хімічних інгредієнтів. Тому іноді ви дивуєтеся, чому з одної палетки один відтінок наноситься класно, а інший наноситься не дуже добре. Тому що, щоб отримати зелений, треба змішати одні певні хімічні елементи, щоб отримати рожевий – інші. І тому, власне, таке може бути. Оля, Іра пише. Доброго дня, Євгенія, підкажіть, будь ласка, коли обличчя трохи опускається, чи можна матуючою пудрою трохи? Ну, давайте так, для того, щоб пудру не було видно на обличчі, нам потрібно, щоб вона була відлущена, наша шкіра. І я завжди вам кажу, що якщо в нас є на обличчі лущилки, як перевірити? Проводите ручку, якщо ви відчуваєте такий шершавий та на дотик епідерміс, це зайві клітини, мертві клітини епідермісу, пудра їх буде підкреслювати. Тому деякі дівчата бояться використовувати пудру. Пудру треба використовувати для будь-якого обличчя, якщо у вас особливо є маляри під очима, носогубка, пудра їх скрадує, вона їх забирає візуально, тому що перепад світла міняється. От уявіть собі, у мене на руці, наприклад, шрам, він зажив. І я його покрию олією. Ну, звичайно, соняшникову. Буде виблікувати кожна грань того шраму. Якщо я витру олію і припудрю, шрамик буде візуально менше помітний. От за рахунок цього, дівчата, коли ми припудрюємо, обличчя стає рівнішим, і натомість вона, і як наслідок, воно стає молодшим. Але для того, щоб у нас не було мертвих клітин епідермісу, епідерміс завжди відлущувався вчасно, коли ми їмо клітковину в наше харчування, то нам не потрібно робити клізму. Ні, самі какаємо абсолютно спокійно. Тож, для того, щоб ми спокійно наносили наш макіяж рано і ввечері, ми використовуємо професійне молочко і тонік. Зараз на нього промокод 20% для економії. Ви купуєте великі об'єми, використовуєте рано і ввечері. Що відбувається? В професійних молочках є невеличкий відсоток молочної або фруктової кислоти. І якраз оця кислота розчинює. Чому я кажу молочне або фруктове? Тому що в нас є серії з червоним виноградом, там фруктова кислота, тут молочна кислота. Вона дуже легесенько. Це такий, от знаєте, якщо щодня прибирати пил, та, то не, нашаровування пилу не буде. Якщо щодня ніжно забирати мертві клітини, вам пілінги не будуть потрібні. От Маша мені передавала питання одної з підписниць, каже, а Женя, коли ми будемо готувати шкіру до літа? Дівчата, ми щодня готуємо шкіру до літа. Щодня. Чому? Тому що горить завжди пошкоджений епідерміс. Розумієте, суха шкіра, вона дуже сильно горить на сонці. Тому коли ми відмовляємося від умивання пінками сульфатними, коли ми відмовляємося від радикальних процедур відлущування, вони не потрібні, коли ви щодня робите молочко і тонік, вам не треба спалювати вашу шкіру потужними пілінгами. Так, легкими альфа-гідроксильними кислотами. Ми про це поговоримо ще наступного ефіру. Кожні 7-10 днів ми робимо. Це дуже корисно. Але такі серйозні, до травми, до раночки ми не робимо. Тому що, знаєте, що відбувається? Коли ми забираємо мертвий епідерміс, так, дуже великому об'ємі, до раночок. Що відбувається? Ну, є такі процедури, хімічні пілінги, шліфовки всякі різні, карбонові пілінги, лазерні пілінги. Коли ми їх робимо, то відновлюється шкіра не за рахунок апарату і не за рахунок ручок косметолога, вона відновлюється за рахунок ресурсів нашого організму. Якщо ви не маєте кількість, нормальну кількість білку в харчуванні, якщо вам не вистачає мінералів, мікроелементів, це все одно, що ви прийшли, запланували будувати свій будинок, а не завезли цегли. Тобто
наші клітини відбудовуються не з косметики, вони відбудовуються з того, що ми з'їли і випили, а тому робимо масажі у моєму інстаграмі. Хто не знає, пише мінус інстаграм. Тому пудру використовуємо, а для того, щоб не було лущилок, для того, щоб будь-який крем давав найкращі результати. І будь ласка, дорослі дівчата, 30+, 25+, сироватку використовуємо як мінімум один раз на день. Дорослі дівчата, як я, 40+, 45+, 50+, сироватку використовуємо двічі на день. Вона ліпосомальна, вона проникає в глиб шкіри, якщо ви її пропустите за рахунок молочка і тоніка. Тому не вважайте сироватки це замість того, що ви будете колоти біоревіталізацію. Будь ласка, робіть це, тоді вам не потрібно буде відчувати на собі болючі процедури, які неприємні, на які ви сідаєте, які треба робити постійно. Що? Що розказувала? Значить, моя постійна новенька клієнточка прочитала, що його можна використовувати як основу під тіні. Звичайно, я боюся. Я не знаю, як вона буде тривати, я потім вам розкажу. Але зараз я спробую використати коректор в якості бази під тіні. А от за нашу базу під тіні я вам руку на відсіч даю. В кого скатуються тіні, спробуйте. Це буде просто огонь засіб, який вам дуже класно буде тримати цілий день тіні і буде захищати вашу повіку. Щось мені оцей залишок. Так, отак от регенерує шкіра в 43 роки. Дівчата, цей прищик в мене зажив тижні три тому, але шкіра ще поки червона. Отак само відбувається, коли ми спалюємо хімічними пілінгами до ранок нашу шкіру. Наш епідерміс після 40 років вже не такий скорий. І ви на місяць, на 2 місяці випадаєте з життя. Ви не можете нормально ходити, вам приходиться тонуватися. А тонуватися боляче. Коротше, для того, щоб не робити серйозне злущування, не здирати все до крові, користуйтеся, будь ласка, правильним доглядом і буду так от все з вашої шкіри, а сьогодні про макіяж. Обіцяла вам помилки розказати. Поїхали. Промокуємо повіку сухим ватним диском. Я спробую коректор. Я візьму 5-й коректор, скільки Олеся сказала, що виробник дозволив. І нанесу його в якості бази під тіні. Оскільки він теж називається фітомейкап, то він буде захищати мою повіку. Звичайно, коректор моментально вирівняє. Але я вам обов'язково в наступних ефірах розкажу, як мені більше подобається з коректором або з базою під тіні. Наношу дуже легенько, прикладаючи, дивіться, вирівнюється вся повіка. Це круто. І наношу повністю на всю повіку, прикладаючими рухами. Це через ручку, на ручку нанесла, а потім поїхала наносити на повіку. Не треба цятки розставляти на повіці, тому що ви нанесете такий товстіший шар, а товстіший шар 100% підкреслить зморшки. Тому повірте мені на слово, товстіший шар підкреслить зморшки, тому ви не навалюйте, будь ласка. Окей? Угу. Є. Тепер, на цьому оці трошки більше я додам. Незручно мені було з тої сторони наносити. Я чуть-чуть додам, вирівняла я. Так, у вас мусить бути, на столі в мене стоїть, коли я малююся, зеркало. Зараз замість зеркала я використовую камеру телефона і туди порівнюю свою симетрію. Трошечки більше треба нанести на цю повіку, тому що на правому оці щільніше. Зараз я вам покажу такий легесенький макіяж, і ми поговоримо про ділянку під бровою. Дуже часто помічаю, ну прям дуже, мені прям болить. Коли дівчата туди наносять тіні, я вам розкажу, кому можна, а кому не можна, які можна, які не можна. І я, до речі, бачу, що підлітки того не роблять, юні дівчата 20-25 років того не роблять, а от ми, постаренці, нас колись модно то було, ми наносимо собі під бровою тіні. Всі правила про них розкажу. Прям занурю вас в знання макіяжу професійно. Я беру 66-ту, біло-оранж, біло-персикову сипучечку і наношу її на середину повіки прикладаючими рухами. Прям по коректору. Наношу прикладаючими рухами. І бачите, я завжди, от в мене автоматичний цей рух, я з неробочої поверхні забираю собі обруку так, щоб воно не насипалось під очі. І тут ми прям, бачите, прям щільнесенько наносимо. Є. Угу. Тепер ми беремо з вами прозорий відтінок 0,4 від Вістудіо.
До речі, у нас є ще такі от палеточки, в яких можна зібрати повністю свою палетку для своїх візажів. Дуже добре, що тінь по закінченню можна поміняти. Я зараз беру прозорий, четвертий відтіночок. Ми обводимо нашу майбутню темну тінь. Зараз я вам це поясню на папері. Добре? Зараз я поясню цей рух на папері, але дійсно запрошую вас на курси макіяжу. Вже ризикніть витратити 1000 гривень. Доступ до цього курсу пожиттєвий. Поки буде існувати YouTube, ви можете вибирати будь-який макіяж, який вам хочеться повторити на будь-яке свято і робити його разом зі мною. Скористайтесь такою можливістю. Зараз буду креслити на папері. Так, нібито ви до мене в школу прийшли. Пані Євгенія, як ви радите прибирати тіні під очима, які осипалися? Катя, наносите правильно. Для того, щоб тіні не осипалися, їх треба правильно наносити. Обов'язково забирати з неробочої сторони. Я в курсі це теж завжди показую, прикладаючими рухами, не мести, не трясти. Ніколи. От зараз я наносила сипучку, і вона в мене не осипалася. Зараз я вам поясню, що я обводила прозорими тінями. Так, от у нас є око, таке от собі око. І, значить, що ми зробили? Ми тут на середину рухомо повіки нанесли 66-ту тінь і чуть-чуть пройшлися нею. Отут саме яскравий, прикладаючими рухами. Ми брали пензель і робили, дивіться, не отак наносимо тіні, як паркан малюємо, прикладаємо, і таким чином виходить дуже красива в нас картинка. Далі, що я зробила? Я взяла прозору тінь, її не видно, але в неї є функціонал. Кожен наступний колір лягає гірше попереднього. Тому, коли ми отут от з вами опудримо прозорою тінню, тут, то коли ми будемо наносити, отут от я опудрила прозорою тінню, дівчата, це називається проміжна тінь. Макіяж я викладала 20 років, в мене дві учениці чемпіонки світу, тому до макіяжу, на навчання з макіяжу, то точно до мене опудрили. Тепер, коли ми будемо наносити темний, отут на границі він вже ляже розташований. Зараз ми це і перевіримо. Поїхали, добре? Тобто тут прозорий нанесли 0,4 від V-Studio. І поїхали далі. Я вам завжди, певно, надоїла своїми коричневими відтінками. Зараз я спробую вас потішити чимось більш цікавим. У мене є така палєточка з тінями. Така от величезна палєтка. І зараз ми з вами використаємо один з цих кольорів. Обожнюю ці матові тіні. Чому? Тому що вони дуже класно лягають. Крутезна палєтка, наноситься матово, але наноситься як масалку. Прям дуже добре. Значить, знову, щоб не осипалися тіні, беремо пензель, тут вже дрібніший. Ми набираємо колоподібними рухами. Дівчат, зараз я не підзніму, але на курсах я показую, як правильно набирати. Ну, мені треба зняти зі штативу камеру, щоб вам показати. Це незручно. У мене зараз немає помічниці для зйомок, тому набрала. І з неробочої сторони, ось в мене ваточка лежить, з неробочої сторони я забрала, з тої сторони, якою користуватися не буду. І що ми починаємо робити? Ми починаємо викладати цю тінь сюди, близько до вій, прям так. Вона доволі світла, тому вона не буде прям така дуже акцентна, але вам буде видно. До речі, бірюзові тіні не дуже класно паркуються разом, дівчата, з почервонівшими очима. Вони не підкреслюють почервоніння. Тому ловіть цю новину. Тепер я піднімаюся і малюю акцентну тінь в другому уроці нашого курсу саме макіяжу. Пишіть, якому цікаво курс, ми напишемо вам ссылочку, ви зможете більш детально дізнатися. Піднімаюся, роблю акцентну тінь, ще набираю потроху, степ бай степ. І дивіться, як я розташовую пендель під кутом до нашої, під яким кутом? Майже плашмя використовую. І от за рахунок бежевої, тої прозорої тіні, що ми маємо? Ми маємо розташовану зовнішню границю.
Хочеться трошки посунути ближче до серединки. Власне, цим я і буду займатися. Ми вчимо всі види корекції, всі види макіяжу, всі види стрілочок, всі види губ. Обираємо правильну помаду в курсі. Тобто ви будете знати все, що я за свій 20, більше 20-річний досвід вивчила і навчила багатьох дівчат. Мої учениці повідкривали школи в різних містах, в різних країнах. Тепер вже в мене є учні по всьому світу. І, власне, ви можете теж долучитися до цих чудових знань. Знаєте, за що я люблю? Коли ти щось робиш і в тебе виходить, ти починаєш відчувати позитивні емоції. Позитивні емоції – це хороші гормони. Тому в нас піднімається настрій, і ми маємо дуже дуже ефектний ранок собі, тому що ми не злимося, коли в нас не виходить, а навпаки, пуста кісточка, пустий пензличок з залишками прозорої тіні підхопили по краєчках. Коментуйте, як вам. Чесно скажу, друге око я лиловим робити не буду, але лиловий, можливо, покажу вам на якійсь іншій дівчинці вже в курсі. Ще трошки хочу навалити, щоб був ще більш інтенсивний відтінок, прям більше-більше поставити. І знаєте, я би злегка все-таки, можливо, додала ще якісь темненькі. Чи можна давати прозорі тіні на всю повіку? Звичайно, можна. Женя, вам цей колір пасує. Таке враження, що всі кольори гармоніюють з вашої шкіри. Дякую, мені дуже приємно. Чесно кажучи, мені для мене цей колір такий легенький виклик. Але дякую, я тоді буду спокійно з ним сьогодні ходити. Друге око малюємо. Трошечки я викручую руку, щоб перший дотик поставити. Дівчат, нам треба, щоб за оцю границю ми не вийшли. Тому, щоб не вийти за неї, перший дотик я ставлю отак. От, мені треба перше нанесення. Вибачайте, можливо, буде трошки не видно. Але отак ми вивертаємо ручку і будуємо зовнішній край. Нам треба цей край обозначити. І тоді можна вже наповнюватися і рухатися ближче до внутрішньої поверхні. Оцей біло-персиковий, запам'ятайте його номер, він 26-й, а в великій економній упаковці він 66-й. А ще він є в пірамідці з трьох кольорів, там один з кольорів іде в подарунок по ціні. Він пасує, бачите, з будь-яким відтінком тіней, дуже вдалий колір. Прям дуже і дуже вдалий колір. А ми з вами, звичайно, поговоримо про цю помилку, що я вам казала про блік під бровою. Коли я домалюю тіні, обов'язково ми з вами поговоримо про блік під бровою, який я бачу повсякчас на дівчатах і який мене трошечки знаєте, є російською розстраєю, а ну перекладіть мені, засумлює, печалька в мене, коли я бачу це на дівчатах. Так, я нанесла сюди і чуть-чуть піднімаюсь наверх. Тепер я довго не буду це робити, тому що в мене немає часу і мені ліниво. Я беру прозорий пензлик, підтягую зовнішній край. Зараз я подивлюся симетрію. Ще раз повертаюся. Так, в мене сьогодні ці тіні в піраміці. Тут є золотистий, білий і такий персиковий. Це теж є така пірамідка. Зараз на всю чи ніч то 20% знижечка. Можете цей край ще раз пройтися персиковим, щоб більше розтушувати. І зараз я буду дивитися симетрію. Скажу вам таке: з одного боку в мене біла стінка, з другого боку в мене коричнева шафа, тому трошечки освітлення несиметричне. І вам може здаватися, що одне око темніше за інше, але подивіться, і одна щічка в мене темніша за іншу, тому що так падає світло. Тому вже я пояснила вам це. І мені все-таки, знаєте, мені глибини не вистачає. Акцентна тінь в макіяжі відповідає за форму ока, і тому ця тінюшечка, вона мусить бути темніше. Я візьму свій улюблений 21-й відтіночок від V-Studio і трошечки заглиблю собі біля вій, тому що мені все-таки засвітло. Не знаю, як він зараз ляже, тому що, ще раз, кожен наступний колір лягає гірше попереднього. Дякую, засмучуєте. Кожен наступний колір лягає гірше попереднього, тому зараз темний може лягати не дуже добре, але він туди аж проситься.
Ні, візьму акварелю. Тіні, бачите, тіні не люблять нашарувань, і ви це мусите знати. Вони будуть і осипатися вам, будуть такі творити всякі дива, які вам не потрібні. Тому краще все-таки я візьму акварелю, нашу таку от чорну мою любиму акварельку від Ательє, і промалюю собі розтушовану стрілочку. Акварелі наноситься вологим пензлем і буду мочити в чай. Водичку не наготувала, а ви можете собі в ротику мочити. Коли сам себе малюєш, можна і таке робити. Набрала на пензличок і зараз я собі притемню акварелькою, тому що вже не хочу. Ближче присунуся до вас, щоб вам було видно. І от тут от собі зроблю темнесеньку розтушовану стрілочку для того, щоб форма була добра. Одна з моїх тренерів з макіяжу казала, макіяж – це не колір, це форма. І я це дуже добре запам'ятала. І тому ви мусите знати, що все-таки контрасти і темні кольори мусять бути. Бачите, як негарно виглядає це око. І як гармонійно і красиво починає виглядати око після додавання чорного кольору. Є. Круто. Якщо ви хочете, можна ще більше чорний причорнити, можна взяти. За що я люблю цю підводку? За те, що вона розташовується. Якщо у вас не впевнена ручка, якщо учениці щось не вийшло і вона сіпнулася ручкою, то можна розташувати. А прям чорним-чорним я ще додаю білявій, трошки мокрішим кольором. Я додаю білявій і дам чуть-чуть ще розташовку. Щоб не витирати цей пензель, але ви можете витерти, я візьму інший пензель і прям простушую край цієї тіні. Це називається вирівнююча лінія, і як її будувати, як її креслити, я на папері розказала в курсі макіяжу. Так, далі. Друге око. Поставили чорнесенький колір, робимо вирівнюючу лінію. І потім її розташуємо. Обов'язково проконтролюйте, щоб у вас в акварелі не було води. Тому що якщо буде дуже рідка, вона вам потече і поставить плями. Тому менше води. Такий колір тільки на карнавал, пише Світлана Новіцька. До речі, та вчора в Аліканте був чудовий карнавал на вулиці. Дітки теж в п'ятницю ходили в карнавальних костюмах в школу. Це було дуже красиве свято, тому якщо я сьогодні прийду в карнавальному макіяжі, я думаю, я буду прям дуже і дуже доречна. Але це колір, дорога моя підписниця, або не підписниця, просто хейтер-критик Світочка, ми обрали разом з моїми дівчатами, які дивляться ефір. Тому, якщо ви вважаєте, що це карнавал, я не знаю, як це комплімент, чи це хейт, можна витерти сухим пензлем і розтушувати, або взяти інший пензлик і чуть-чуть розтушувати цей чорний колір. Я не думаю, що це прям така карнавальна історія. Чому? Тому що ми з вами зробили чорний. Ми зробили, коли чорний, то в нас вийшла дуже красива штука за рахунок того, що ми форму очей підкреслили. Беремо туш, ми зараз попрацюємо і з нижньою повікою, але про блік я вам все-таки розкажу. Про блік обов'язково розкажу, тому що я так хотіла вам про це розказати. Об'єм та підкручення. Отака вона має таку от кісточку, але, чесно кажучи, я завжди її, ту кісточку, випрямляю. Мені зручніше, коли вона не підкручена. І клієнтам подобається з підкруткою. Нічого такого складного в промальованні немає. Якщо ви випадково поставили пляму від туші на своїй повіці, то ви просто дочекайтеся, будь ласка, поки туш висохне, і тоді вам буде дуже просто підзняти цю плямочку просто сухим пензлем, власне, того кольору, на яку тінь вона попала. Тобто, якщо вона попала на персикову тінь, беріть персиковий пензель, що ви наносили персикову тінюшку, якщо вона попала на зелену тінь,
Я би взяла той пензель, яким я наносила зелену тінь, і підзняла би з зеленої тіні. Зараз ми намалюємо друге око і перейдемо до нижньої повіки. І обов'язково я вам дам всі правила по промалюванню бліку під бров. Ще один дуже класний промокод у нас з'явився, дівчата, сьогодні буде до кінця завершення товарних запасів або до наступного ефіру, який в нас відбудеться на Валентина. У нас зараз промокод на масажний крем. Це неймовірна масажна суміш, яка глибоко очищує і натомість живить шкіру. Є дівчата, напишіть свої відгуки, та дівчата, які приймають в наших масажах постійних участь, то, власне, не знають, що по масажному кремі ми досягаємо крутезні результати і не руйнуємо епідермис. Тому масажний засіб зараз на знижці, користуйтеся, отримайте задоволення. Ну що, мусимо ще додати щось на нижню повіку, обов'язково. Карнавал продовжувати можемо, можемо не продовжувати, можемо лишитися в такій колірній гамі. Я візьму бірюзовий олівчик від Каскаду, номер 207, нанесу на слизову, його і на виворіт слизової, це ще більше відіб'ється в білку і зробить білок очей дуже красивим. От так от ми зробимо і зараз завершимо наш макіяж на нижній повіці. Нам хочеться, щоб очі були більшенькі. І знову ми згадуємо з вами правило, що макіяж – це не колір, це форма. А за форму несуть відповідальність, несе відповідальність темний колір. Для того, щоб наші оченята стали більші, ми мусимо поставити темний колір. Я візьму рідкий олівець, ви знаєте, що то є таке в сьогоднішньому уроці якраз. Те, що так, я чорний взяла, хоч не чорний, а правильно я взяла. Угу, така добра називається. Рідкий олівець коричневого кольору і сформую собі трошечки нижню повіку. Давайте будемо це робити разом. Ми дуже часто не малюємо ескіз. До речі, я тут бачила в ефірі чоловіків. Можете на Валентина подарити своїм коханим дружинам курс макіяжу, вони тоді не будуть витрачати грошей на візажиста, будуть економити вам сімейний бюджет. Ставимо на нижню повіку і зараз будемо робити більші очі. Отаку штуку поставили. Не лякайтеся, зараз все буде добре. Ставимо з другої сторони. Я знаю, що я роблю, чесно. Знаю я, що я роблю, тому не лякайтеся. Поставила. Є. Такі дві кавелдики. Тепер витираємо пензель. Протягуємо так, щоб ніжно протягнулося до середини нижньої повіки. Кому як далеко вести, залежить від форми очей. Тому я пояснюю це. Дівчата, дійсно, ну тут же ж питання не в тому, щоб я оті 25 євро заробила. Тут питання в тому, що я закумулювала свій весь досвід, який тільки є, його видала вам. І я вважаю, що курс вийшов крутий. Можете дивитися на перемотці, щоб було прискорене все, і вибирати той макіяж, який ви можете хочете повторити. Розташували до внутрішнього кутика, теж беремо, розташовуємо трошечки по напрямку до внутрішнього кутика, не до самого внутрішнього, а по напрямку до внутрішнього, розташовуємо бокову частинку, зовнішню. Так, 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 так. Є. Угу. І тепер ми беремо з вами, можна взяти ватну паличку, можна взяти пензлика ще одного, але вдома у вас скоріше за все знайдеться ватна паличка. Ще чуть-чуть підзнімаємо край, щоб він вийшов, бо це жирна структура, щоб він вийшов прям дуже розташований. Ви прям от-от край зовнішній підзнімаєте. Зараз ми знову візьмемо з вами прозору тінюху. А, до речі, дівчинка запитувалася, чим знімати, якщо тіні осипалися. Є таке віяло, є такий дуже... У мене база під тіні упала.
І що ще ви можете зробити, якщо у вас, в мене зараз, знаєте, що відбулося? У мене осипались не тіні під очима, а я взяла пензлик, на якому була засохша тінюшка, підводка. І вона мені посипалась під очі, тоді я беру той пензлик, яким я тонувалася, і просто витираю тональним кремом. Взагалі, все, що ви вчудили, краще за все витирати тональним кремом. Я це показувала, ще покажу колись. Беремо прозору тінь, знову беремо прозору тінь. Вона в мене живе в багатьох палітках, і є така от дуже зручна палітка з величезним люстерком, ще раз нагадую. Зараз 20% на всі. Та, вона заляпана, тому що я так тримаю, і тут в мене пальчики відбуваються. Да? Бачите, і телефон, і все видно в зеркало. Та? Ми обводимо прозорою тінюшечкою. Прозорою тінюшечкою обводимо по краю. Прозорою тінь обводимо по краю і зафіксуємо нашу нижню акцентну тінь, потім промалюємо віки. І що, тримаємося в русі карнавалу чи заспокоїмося? Та ми можемо, в принципі, підтримати свій карнавальний рух і подивитися, що в нас в кольорному колі знаходиться напроти бірюзового, і тоді буде прикольне поєднання. До речі, після нижньої тіні мені хочеться ще трохи бірюзи докинути наверх. Прям ще трошечки докинути, прям попросилося воно в мене після нижньої акцентної тіні чуть-чуть докинути тінюхи наверх. Є, набрала, знову забрала з неробочої сторони і прямо збільшила свої очі. Прямо збільшила. Прямо чуть-чуть ще більше зробила. Отак от. От. І прозорою тінюшкою ми прийшлися на границю. Таке буває, що під час макіяжу хочеться ще щось додати. Є. Гарно, ваша дівчата. Що, беремо кольорне коло, дивимося, що знаходиться в нас напроти бірюзового. Якщо у вас нема кольорного кола, я вам скажу, що воно у вас є. В кого всі, в кого є Safari або Google, у всіх є кольорне коло. Гуглимо слово кольорне коло, і нам Google або Safari видає кольорні кола. Зберігаємо на телефон і користуємося. Ви мусите вивчити. Воно вам знадобиться для багатьох варіантів. Для макіяжу, для одягу. Я якраз в курсі розказую, як ним користатися. Шукаємо бірюзу, яку ми наносили, так? І напроти знаходиться персиковий. Сказати, що я цього не знала, що там оранжевий знаходиться, що це для мене вау-новинка. Ні, не новинка. Я то знала, але хотіла вам показати. Ну так, проумнічать трошки. Що, беремо чуть-чуть персикового. Персиковий взагалі на нижній повіці дивиться, як покусане. Тому... Чи варто, чи не варто? Ні, давайте ми персикове рум'яно зробимо. Не будемо ми кусати мою повіку. Але жирну структуру все одно ми мусимо закріпити. Тому ми чуть-чуть візьмемо з вами нейтрального кольору 49-го. Це русявий колір, як волосся. Я його теж дуже люблю в багатьох смокі. Використовую 49-й. Теж кого немає, зараз зі знижкою собі докупіть крутезний відтіночок. Ми зараз беремо його. І закріпимо нашу акцентну тінь. Ми мусимо це зробити, тому що жирні структури геть погано тримаються. І завжди на будь-який олівчик, який ви використовуєте для очей, на рідкий олівчик, наносіть тіні. Таким чином суха структура вам закріпить і вони будуть краще триматися. І, до речі, красивіше виглядає. Більше під око, більше розташоване, тому обов'язково використовувати це. Якби я не зробила зараз нижню повіку, то ми б втратили розмір очей. У нас були б такі бірюзові плямки на верхніх повіках. Бачите, ви сьогодні самі. Ви думаєте, я хотіла бірюзовий макіяж, я навіть гадки не мала, що в мене сьогодні буде бірюзовий макіяж. То це ви автори
мого макіяжу сьогодні. Дякую. Я сьогодні весела. Але я йду на дитячий день народження разом з Мелісою, і я думаю, що це якраз доречно. Якщо ж мама дівчинки, яка запросила, не планує, щоб батьки лишались на дитячому день народження, я з собою взяла кросівки і я планую піти в спортзалу. В спортзалі, я думаю, що я буду взагалі геть красуня, красуня. І що ж такого робиться, коли ми зробили такі тіні? Що ми мусимо зробити зі своєю нижньою ой, зі своїми губами? От які у вас версії? Знаєте, що я хочу? Я хочу зробити бежеві губи. Прям такі бежеві-бежеві. Можливо, 51-ша помади вчиніть чи ті? Огонь, просто огонь, дівчата. Зараз є шанс накупити собі різних кольорів. Чинічті помади дуже круті, вони поживні. У мене отакі от є суперкоробочка з помадами. Та, от пише Іра, губи пастель. От хочу я губи пастель, але знаєте, я певно їх перед тим, як вони будуть пастель, я хочу гарно вийти за контур, ну не за контур, хочу собі збільшити трошки ту пастель. Я їх трошечки збільшу. І де мій олівчики? Де мої олівчики? Ладно, який під руку попався. Н05 мені попався під руку, але в студіо є темніший. Трошки хотілося б темніший. От. Я візьму і зроблю контур, і потім такі персикові-персикові щічки. Угу. Є? Давайте зробимо такий пастель, але губасту пастель. А зараз Маша напише у Вістудіо, який є аналог цьому кольору. І на всі олівці Вістудіо теж 20% знижка, дівчатка. Є. Угу. Тепер пастель, 51-й колір. Я люблю його на наколотих губах. Коли в дівчат такі губи, такі дуже класно на величезних губах їм дається. Модний, мертвий, модний колір. А для тих, хто хоче красиві губи, зараз знижка на крем для губ. Дівчата, ловіть, вона рідко буває. І він того вартує. Ви завжди кажете, що з моїх губ можна продати будь-яку помаду. Так от, вони не колоті, там тільки крем для губ. Угу. Але для тих дівчат, що колять гіалуронкою, крем для губ сильно подовжує відстань від ін'єкції до ін'єкції. Ще раз, дівчата, з цієї сторони біла стіна, з цієї сторони коричнева шафа. Тому по-різному падає світло. І по-різному дивляться тіні. Коли я дивлюся в маленьке люстерко, вони дивляться однаково. Коли я дивлюся в камеру, вони дивляться по-різному. Тому, коли я дивлюся в камеру, мені ще хочеться на це око додати. А в зеркальці все норм. І нависання різне. Це око більше відкрите, це менше відкрите. Ну, як у всіх, дівчата. Ми всі несиметричні. Кажуть, в труні будемо симетричними, але до труни ми ще поживемо і помалюємося. Так, що ще можна дати? Можна дати прям такий красивезний рум'янець і що поїхали про блік під бровою. Угу. Перепрошую, підкажіть, будь ласка, який номер цього кольору хочу замовити? Дякую. 51-й. Найближчий відтінок олівчика 437. Дякую. Я беру собі зараз яскраві рум'яна. От вони тут доречні. От вони тут прям будуть. І футболку підтягувати. Бачите, як класно. А, круто. Мені подобається. От рум'яна мені подобається. Огонь, чесно. Помади чи нічта стійкі. Якщо ви нанесли їх, та вони не сухі, але якщо ви нанесли і хвилин 10-15 не їли, не пили кави, буде триматися дуже добре. Угу. Є. Тепер ця тема, яку я вам заявляла, про блік під бровою. Тулять, мостять дівчата тіні блискучі під бровою. Перше, будь ласка, це називається блік. Блік. Давайте я прям про ум'ячусь, так як я на курсах макіяжу ум'ячусь. Угу. Так. 51-ша помада в нас, так. І дивіться, блік.
Він наноситься від місця максимального згину до кінчика брови. Блік наноситься від місця максимального згину до кінчика брови. Це завжди світлий колір, завжди світлий, матовий або перламутровий. В нього є декілька функцій. Перша функція цього кольору – він підкреслює брову. Тому він не наноситься, коли брова не оформлена. От просто не наноситься, тому що підкреслює брову. І не наноситься, якщо брова не оформлена. Не тулимо ми нічого під брову, якщо у нас там кущі ростуть, тому що будуть ті кущі ще більш видимими. Друга історія. Ви мусите знати, що тіні працюють на контрасті. Якщо взяти, а що ж взяти? Коли ми отут от натискаємо, поруч вилізає. Бачите, ми натисли посередині. Тут і тут вилізло. Тут і тут вилізло. Тобто, коли ми тиснемо на якусь ділянку, то поруч вилазить. Тобто, зараз я спробую пояснити, що я вам хочу сказати. І навпаки, у нас, коли поруч розташовані світлі і темні кольори, то той колір, який стоїть близько до світлого, він стає ще більш глибший. Давайте я вам на скулі покажу, наприклад, на скулах, щоб ви просто собі розуміли, про що я говорю. Я зараз візьму дуже світлий колір і нанесу собі під скуловою поверхнею. Це стосується до очей. Почекайте, це стосується. Просто я на пальцях хочу вам розказати. Я візьму зараз світлесенький колір. Ну, нехай навіть тіні візьму, просто щоб вам було видно. Бажано було б світлу пудру. Ану, зараз, чи я знайду її скоренько? Так, я знайшла. В мене є отака чудова палеточка з пудрами. Пудри компактні в чинічці теж дуже круті. Тому, хто хоче красивий дизайн, там такий чорний, з золотим логотипом, прям дорогобагато. Що, я беру світлий колір, наприклад, там, 13. І собі проведу під скулою світлу полоску. От, зроблю світлу полоску. У мене візуально скула стає більш заглибленою, коли я, ну, дуже, не треба ще світліший відтінок, щоб вам видно було. Ви ж не робите під брову такий відтінок. Ви ж під брову собі щось мостите красиве, блискуче. Коли ми отут робимо світлий, поруч, бачите, от я взяла світліший колір, поруч моментально темніє. Та? Тобто я провела світлу полоску. Повертаюся, бачите, поруч потемніло. Розумієте, сюди я темний не наносила, але поруч потемніло. Так от, коли ви наносите світлий колір під брову, у вас ділянка очей йде вглиб. Тобто, ви, коли наносите світлий під брову, брова, підбровний простір йде вперед. Ваші брови стають ще більш акцентованими. Тобто, оця ділянка вивалюється, кожен світлий колір наближає і збільшує. Як тільки ми наносимо, ну, не хочеться мені себе псувати, але що не зробиш заради вас? От ми зараз просто візьмемо і на мені це подивимося. Ай, простіть мої глазочки, простіть. Так я не хотіла це робити. Але що не зробиш заради творчості? Дивіться, я беру. І поставлю, це тільки для вас. Поставлю красний, щас коли блистить, кого очі випуклі, можна наносити під брову максимум світлі тіні. Та прозорі 0,4, супер. Або персикові, зараз я покажу. От зараз я наношу світлий колір під бровою, і в мене ця ділянка вилазить вперед. Вона стає домінуючою, вона притягує до себе увагу, відволікає увагу від очей. Нащо вам то треба? Не розумію. От дівчата, ну, ще й блискучі, та ще й блискучі туди наносять. Якщо ж ви вирішили наносити блискучий колір під брову, розказую вам суперсекрет. Ви мусите обрати колір тон в тон обличчя. Ви прийшли і вирішили собі обрати блискучі кольори, які ви будете наносити під брову. От все-таки вам хочеться блистіти. Ми беремо декілька перламутрів, наносимо на пальчик. Це коли ми обираємо в магазині. Я просто взяла вам декілька перламутрів, наношу їх на пальчик, коли я в магазині.
Підходжу близько до вікна, прям близько-близько до вікна. І прикладаю собі з цими пальчиками отак от руку до обличчя. О, як сьогодні блистить! Бачите, я біля вікна сиджу. І дивлюся, який колір максимально схожий на мене. Оцей, бачите? Цей за червоний, цей за жовтий, а оцей максимально схожий на мене. Тільки, будь ласка, не фантазуйте, що у вас отак от тіні ляжуть на повіку. У вас ні в кого немає такої щільної поверхні на повіці, як на пальцях. Пальці, вони повністю оздоблені мертвими клітинами, тому що ми їм постійно щось беремо, щось цупаємо. Та? Тому тут у нас гіперкератоз на пальчиках, кератиновий шар дуже товстий. Тому тіні тестувати на пальцях – це хибна історія. Ніколи повіка вам отакий блиск не віддасть. Ніколи. Навіть даже юна повіка такий блиск вам не віддасть. Тому подивилися і забудьте. На повіці ви такого не отримаєте. Максимум, що ви можете отримати на повіці, це якщо ви можете нанести тіні вологим способом. Як то відбувається? Та-дам! Отут-от я, дівчата, вам це знаходжу. Та? Але робочому моєму місцю можна позаздрити. Я би ніколи, якби не війна, я би так ніколи не працювала. От. Можна спробувати. От ми вибрали оцей колір за перламутровий. Його можна спробувати нанести мокрим способом. Якщо ви все-таки вирішили поблистіти, обрали колір максимально схожий на вас. Максимально. Мочите пензель. Воді, а я в чаї. У мене чай без цукру, там стевія, здається, є якийсь в мене такий чай. І пробуємо, чи ці тіні є водорозчинними. Не всі тіні є водорозчинними. Ці не розчинні водою, вони починають сваритися, скручуватися, і каплі вологи лишаються на поверхні. Але, дівчата, повірте, є тіні блискучі водорозчинні. Оці я спробувала. Ні, вони не водорозчинні, тому ви не можете їх нанести вологим способом. Окей, перевірила. Круто. Бачите, безпостановочний ефір. Я не готувалася, я їх не перевіряла. Ці ні, але деякі тіні вам будуть давати можливість нанести їх вологим способом. Я беру перший пензель, який в мене є, і зараз вам покажу, як правильно наносити блік. Прям туточки я знімаю свої перевтілення для наших уроків самомакіяжу, за якими ви можете слідкувати в моєму Ютубі. Так, курс доведеться купити аж за 25 євро і насолоджуватися постійно оновлюючимися уроками. Беремо пензель. Пензель розташовується під бровою. Отак от. Так от, не так, не отак. От, ви поставили під місце максимального згину, притерлися і протягнули до кінчика. Домовились? Беремо все-таки перламутр. Беремо, окей, ладно, нічого страшного, попробуємо. Але я люблю туди оцей білоперсиковий все-таки давати, той, що в мене тут на повіці. Я часто його використовую, але не під саму брову, а на розташовку. Поставили, притерлися і протягнули. Там не буде так блистіти, як в коробці. Не буде, не буде. І мокрим способом не лягає, і блистіти так не буде. Тому не очаровуйтесь. Якщо ви собі купили тіні, хотіли нанести їх і блистіти так, як в мене на пальці блистіли, такого не буде. Ну, таке щось. Зреламазали, якщо чесно. Каляки-маляки. Ну, не знаю. Краще все-таки люблю. Я вже, щоб симетрія була. Мені, до речі, вже бігти треба. Поставте, будь ласка, сердечко, кому сподобався ефір, мені буде дуже приємно. Я балуюся, вибачайте. Щось в мене після цього ефіру настрій піднявся, нібито я шампанського з вами випила. Думаю, вам сподобалося. Зараз я поставлю це біло-персикове, щоб ви побачили, як це робиться. Поставте лайк цьому відео, користуйтеся. Молочки, тоніки, великі об'єми, масажний крем і вся декоративка мінус 20. Ми поставимо наш улюблений біло-персиковий і на тому будемо фіналити. Оце колір. Оце можна давати і на блік, і можна давати як хайлайтер, і на все. Але вас дуже прошу, дівчат з глибоко посадженими бровами, такого не робіть бровами, очима. Боже, сказала, так сказала. В кого глибокі очі, не ставте блік під брови. В кого недоглянуті брови, не ставте блік під брови. Але гарно, гарно, але бровки мусить бути доглянуті, око не глибоке,
Пензель розташовуємо так от і протягуємо до кінчика. 66, 26. А ще є біло-лимонний, 22 відтінок. А ще є чисто бежевий, красивий, 24 відтінок. А ще є біло-рожевий, красивий, 14 відтінок. Мої дівчата, якщо треба, вам допоможуть. Є біло-рожевий, є біло-жовтий, є чисто бежевий. 24 відтінок, користуйтесь задоволенням, відпускайте мене за дитиною. Я вас всіх люблю, обіймашки, ціловашки. Дуже сподіваюся, що вам було зі мною весело, затишно і приємно. І ми скоро зустрінемося, правда? Якщо у вас є питання, ставте їх під відео, ми обов'язково дамо на них відповідь. Всього хорошого! До побачення!